Слава Україні! В мене в руках ручна димова граната РДГ-2. Зазвичай використовується для прикриття підходу малих груп піхоти при штурмі або, відповідно, для відходу. Зазвичай використовується білий дим. Також може використовуватись чорний дим для того, щоб імітувати підбиття техніки. Корпус гранати – це картонна гільза, яка з двох сторін має заглушки. Вага гранати від 500 до 600 грам. Довжина гранати 215 мм, діаметр гранати 50 мм. Час активного димоутворення в середньому від 60 до 90 секунд. При помірному вітрові граната створює непроглядну димову хмару довжиною 20 метрів. Це граната РДГ-2Б з білим димом. Також є гранати РДГ-2Ч з чорним димом. Ще вам можуть зустрітись гранати РДГ-2Х. Вони також мають білий дим, від цієї відрізняються складом димової суміші та способом ініціації. Димовий склад гранати РДГ-2Б з білим димом складається з антраценової суміші, яку входить антрацен, хлорид амонію та бертолетова сіль. Димовий склад гранати РДГ-2Ч з чорним димом складається лише з антрацену та бертолетової солі. Димові гранати РДГ-2Х мають метал-хлоридну димову суміш, яка складається з порошку алюмінію, двохвалентного оксиду заліза та гексахлоретану. Дим від таких гранат шкідливий для людини, та вони горять суттєво більшою температурою, ніж попередні. Через те, що термін придатності в цих гранат вже давно вийшов, часто можна зустріти гранати, які на корпусі мають солі. Такі гранати не рекомендується використовувати. Через свою старість ці гранати горять дуже нестабільно. Вони можуть одразу активно виділяти багато диму, або можуть повільно розгоратися, помірно виділяючи дим. Під час розгорання такі гранати можуть вибухнути. Тому одразу після ініціювання її потрібно кидати. Для того, щоб у вас в руках РДГ не перетворилося на РГД. Вибухають не тільки РДГ-2Ч, вибухають також РДГ-2Б з білим димом. На відео саме така. Якщо при зберіганні гранати намокнуть, намокне також і димова суміш. Навіть після повного висихання, коли ви її будете підпалювати, димова суміш буде горіти суттєво активніше, тим самим створюючи суттєво більший тиск, ніж той, на який вона розрахована. Під час зберігання димова суміш у гранаті злежується, тим самим збільшується щільність. Після того, як ви отримали ці гранати, їх краще одна об одну добре обстукати, для того, щоб зменшити ймовірність розриву гранати. Не рекомендується стояти ближче 5 метрів до гранати під час її розгорання. Під час горіння з гранати може виходити форс полум'я, який може підпалити траву або легкозимисті об'єкти. Це потрібно враховувати, коли ви кидаєте дими біля своїх позицій, щоб навколо ваших позицій не створити випадково неконтрольовану димову хмару. Димова хмара приховує від візуального спостереження, але вона не маскує від спостереження через тепловізор. Це варто враховувати. При використанні димів потрібно добре розуміти напрямок та силу вітру. Для цього ви можете спостерігати за рухом трави, листя та гілок. Також ви можете використати тканинну стрічку для того, щоб визначити напрямок вітру. Вона погано горить, зате дуже добре тліє. Підпаливши, ви добре зможете оцінити, куди дує вітер. Про те, як працювати з димами ефективніше, я розказав у попередньому відео. У описі під цим відео буде посилання на нього. Гранати РДГ-2 старі, незручні, їх дія не прогнозована, але за відсутності альтернативи ними також можна ефективно користуватися. Вони добре поміщаються як в одинарний підсумок для магазину, так і у подвійний. Також є спеціальні підсумки для таких великих гранат.
Для того, щоб ініціювати гранати РДГ-2Б та РДГ-2Ч, які мають сірник, потрібно зняти заглушку знизу. Знизу вона має ось таку мотузочку. Тут просто димові отвори. Заглушка зверху, вона має одну мотузочку. Коли ви її відкриєте, у вас в руках буде ось така теркачка. Всередині гранати є ось такий сірник. Але краще мати з собою запальничку, тому що через їх старість цей сірник може розвалитися, коли ви будете по ньому терти теркачкою. Якщо видно, він вже потрісканий. Якщо ви не знімете нижню заглушку, через надмірний тиск гранату може розірвати. Коли ви будете кидати цю димову гранату, враховуйте, що якщо сірник, який тільки розгратиметься, попаде у сніг або у калюжу, він загасне. Да, зручно. Я буду використовувати турбовану запальничку. Спробуємо теркачкою. Як і говорив, сірник розвалився. Як і говорив, на сірник потрапив сніг, та він не розгорівся. Спробую підпалити теркачкою. Також ще є гранати українського виробництва РДГ-55. Вони бувають білого диму РДГ-55Б з чорним димом РДГ-55Ч та малі гранати РДГ-55МЧ або РДГ-55МБ. Для того, щоб її ініціювати, потрібно висмикнути аналогічно заглушку знизу. Заглушка знизу завжди має білу стрічку. Верх позначений синьою або червоною стрічкою. Висмикуємо її. Та тут є ось таке кільце. Висмикнувши яке, ми активуємо терковий механізм. У гранат РДГ-2Х механізм ініціації аналогічний, також терковий. Ці гранати мають пластиковий корпус, через що, ймовірніше, вони промокнуть суттєво менше.
чорний дим, імітуємо підбиття техніки. Кільце.